Якщо ви знаєте, що якісь є порушення прав пацієнта або сам пацієнт хоче звернутися, наприклад, що неправильно була надана допомога сімейним лікарям, або неправильно була надана допомога в стаціонарі, або був факт корупції, або, наприклад, відмови в госпіталізації тощо, і на ці питання треба отримати відповідь, за цим телефоном треба зателефонувати. Ось цей телефон, який ви бачите на екрані, номер так званої гарячої коронавірусної лінії. Її створили ще на початку карантину. Тоді, зізнаються, дзвінків було не густо, сьогодні і звернень, і скарг побільшало. Сьогоднішній день ми бачимо, що кількість звернень зростає щоденно, і передусім мова йде і скарги йдуть на те, як працюють лікарі первинної медико-санітарної допомоги. Не завжди праві люди, утім, не завжди лікарі. Голова ОДА не заперечує факти непрофесійності серед медиків. Дмитро Габінет каже, кожне звернення ретельно перевіряють, роблять висновки. Додає, найсерйозніше ставляться до вимагання, адже переконує, і лікарні, і лікарі усім необхідним забезпечені. Коли заклад лишень кидають на прийом хворих із ковід, спонсором виступає область. Ми виділяємо певний, називаємо це стартовий пакет ліків, засобів індивідуального захисту для того, щоб ця лікарня до отримання коштів від Національної служби здоров'я України могла надавати якісну цю допомогу. Так званий коронавірусний пакет від НСЗУ входить як 300% доплат медикам, так і закупівля ліків. Дмитро Габінет каже, аби все було у наявності, має спрацювати керівник лікувального закладу. Головний лікар має, або директор КНП, він має раціонально використовувати ці кошти, закуповуючи ліки для лікування хворого, тому що держава на це передбачає кошти. Дмитро Габінет наголошує, безкоштовні ліки лише ті, які передбачені протоколом, всі інші вас можуть попросити купити. Разом із тим звертається до краян із проханням не соромитись звертатися на гарячу лінію. Там, каже, обов'язково розберуться у ситуації, якщо вину лікаря буде доведено, наслідки не забаряться. Випадки, коли з вас вимагають гроші, я звертаюся зараз до пацієнтів, то треба звертатися в тому числі на цю гарячу лінію, і кожен випадок ми будемо розглядати в розрізі. Так? Тобто, що було заплачено, кому заплачено, які були квитанції, які це були ліки, і чи лікарня, якщо лікарня отримала ці ліки, якщо потім вимагав хтось когось ще додатково придбати, додатково якісь медичні препарати, в цьому випадку винні особи понесуть відповідальність. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.